Зараз залити фото у супроводі тексту в інтернет займає у середньостатистичної людини не більше 5 хвилин. А ось деяким одеським депутатам не вистачило і 2 років. За цей час на сайті так і не з'явились біографії та фотокартки 7 представників міської ради. Та й прийомні дні для спілкування із виборцями ще 6 чиновників оголошувати не поспішають. А ті, чий розклад відомий, не завжди його дотримуються. Наші активісти особисто протягом більше ніж 3 місяців намагались потрапити на прийом до депутатів. Важливо, що наші активісти не попереджали, що вони, власне, хочуть прийти на прийом до депутатів. Тобто це був такий собі абсолютний експеримент, коли депутати не були попереджені, відповідно, не могли прийти виключно під візит активістів нашої організації. Тож, як результат, 6 депутатів, наявність прийомів яких підтвердити не вдалось. Але існують і позитивні тенденції. Аж 7 народних обранців готові зустрічатись із людьми після 6 години та навіть у вихідні дні. Що стосується соціальних мереж, там все так само неоднозначно. Якщо в багатьох міських радах інших обласних центрів більшість депутатів прямо спілкуються зі своїми виборцями через соціальні мережі, то в Одеській міській раді таких депутатів лише чверть, 17. Є ще 34 депутати, які розміщують інформацію про свою депутатську діяльність в соціальній мережі Facebook, проте ніяк не взаємодіють з виборцями публічно. Депутати або блокують можливість коментувати їх публікації, або просто ігнорують будь-які звернення громадян. Комітет виборців України вже не перший рік уважно слідкує за діяльністю чиновників усіх рівнів. І головна ціль – не змішати чиєсь ім'я із брудом, а навпаки – допомогти стати краще. Кампанія «Атестація депутатів місцевих совєтів», ініційована нашою організацією, направлена на повищення рівня прозрачності, відкритості, відповідальності, підотчетності депутатів, тобто на розвиття в них всіх тих позитивних качеств, которые мы бы хотели в них видеть, но к которым они самостоятельно в недостаточной мере стремятся. Соответственно, мы стараемся им в этом максимально помочь с помощью нашей комплексной персональной оценки их деятельности и представления непосредственно этой оценки, донесения до избирателей. Це було лише дослідження базових обов'язків депутатів. Але очікувати, що при більш глибокому аналізі нас чекають більш задовільні висновки, навряд чи варто. Ну а суха статистика – це саме те, що потрібно, щоб зробити висновки перед тим, як ставити галочку на черговому бюлетені.